П'ятикласниця Аліна чергує у шкільній їдальні. Мені найбільш подобається розносити їжу і допомагати кухарям. До прикладу, у третій школі Хуста у шкільній їдальні харчується більше 300 учнів щодня. Значить, початкова ланка перші четверті класи у нас харчується 346 учнів і пільгової категорії 23 учнів. Гарячий обід один коштує 8 гривень, а для пільгової категорії 9 гривень виходить цей обід. Я думаю, що достатньо, тому що діти мають кожний день різні супи, мають і м'ясо кожного тижня, і молочні продукти, і яйце. Так що я думаю, що вистачає цих коштів. У нас різноманітне меню. Ми готуємо супи різні в асортименті. Супи рисовий, гречаний, гороховий, борщ, сметанковий. Асортимент у нас досить розширений. Різні гарніри у нас, як каші різні. Смачно. А що найбільше любиш їсти в столовій? Усе. Картошку таку з м'ясом, бульйон, борщ. І оце що у мене. Як? Смачно. А що найбільше любиш їсти? Макарони з сиром. Макарони з сиром, молочний суп і манку. Фрукти діти не їдять, на них, певно, не вистачає коштів. Цього року у державному бюджеті не передбачили жодної копійки на гарячі обіди у навчальних закладах, як для учнів початкової школи та дошкільнят, так і для пільговиків. Добре, що місто прийняло моментально і одномоментно рішення про те, що перебирає на себе харчування. Таким чином і школи, і садочки харчують на сьогодні місто. Це не йде із жодної субвенції, із жодних інших коштів, це все міські кошти. У міських школах вартість одного обіду для учнів початкової ланки 8 гривень, для дітей пільгової категорії 9 гривень на одну дитину. Це не так багато. Можливо, на фоні інших районів це буде звучати менше, але є одна особливість. У нас свої їдальні, і за електроенергію, тепло, воду ми платимо по інших рахунках. Оплата зарплат кухарів, вони наші, це йде по інших рахунках, і воно не рахується в нас у харчуванні. У нас у харчування йде тільки вартість самих продуктів. Тому в порівнянні з іншими, де надають послуги, це не так мало. Тендери провели вчасно, каже керівник відділу освіти. Складається перспективне меню, затверджується, погоджується санепідемстанцією. А потім на базі перспективного меню складається щоденне меню. В управлінні освіти кажуть, що наразі розглядається питання про ймовірне підняття ціни за обід вже з другого семестру навчального року. Десь у загальному прораховували на 10-12% піднялася в сукупності ціна на продукти харчування. Значить, у цих рамках ми десь будемо розглядати можливість підняття, щоб це не було дуже різко.